Кають важко із весла, летючі трави, риби, птиці, бринить ріки, сурова нить, весло михтюче, гостра спиця, стріла байдаркова летить. Автор книги під назвою Олександр Шапаренко «На гребені хвиль» – український письменник, автор декількох поетичних збірок Олександр Вертіль. Над створенням своєї першої роботи у стилі проза він працював 4 місяці. Я б її назвав документальною художньо публіцистичною повістю. Це не чисто нарис спортивний, він внесе елементи публіцистичності і художності. В чому відмінність цієї повісті від інших книг про спортсменів? Можна було написати: Олександр Шапаренко народився там-то, там-то, потім освіту і далі, тренування, описувати секунди. Ви там звернете увагу, там навіть немає таблиць, схем, якими грішать такі видання. З Олександром Шапаренком, неодноразовим чемпіоном світу та СРСР по греблі на байдарках, автор книги товаришує понад 10 років. Достовірність інформації ретельно перевіряв з допомогою самого героя, запросивши його до себе у гості. І ми десь 8 чи 9 днів щодня зачинялися в кабінеті. Я брав диктофон, брав авторучку, блокнот, документи, його щоденник і уточняв. У лютому наступного року Олександру Шапаренку виповниться 70. Своєю історією хоче надихнути нинішнє покоління. Мені здається, от ця от історія, просто історія от цього героя книги, пусть це я або хтось другий, ну, дай Бог, чтобы она дала действительно ответ, может быть, на вопросы молодых людей. Молодых людей, которые начинают свой путь в жизни. И которые, может быть, имеют мечту, и большую мечту. И дай Бог осуществление. И если эта книга поможет в чем-то, я буду очень счастлив. Тираж книги «Олександр Шапаренко на гребені хвиль» – 620 примірників. 200 з них вже найближчими днями потраплять до місцевих бібліотек. Придбати ж її можна буде в магазині сумського видавництва «Мрія». Ірина Касьяненко, Олександр Гордус. На часі новини.